разу. Самбукол. Мушкетер імунітету. А у нас у студії весна, спорт, буяє і квітне. Далі в ефірі мої вітання. У футболі в Україні з Туреччиною бартер. Ми вас б'ємо в Україні, ви нас в Туреччині. Футбольна ліга Європи напередодні побачила, які розбірки влаштувала Туреччина з Донбасом. Донецька Бразилія знову на коні. У п'ятому турі Ліги Європи «Шахтар» розгромив у Львові турецький «Кон'яспор» навіть напіврезервним складом. Три голи забили бразильці. Я задоволений, груповий етап теж хочемо закінчити перемогою, зазначив Фонсека, який виграв із «Шахтарем» усі 5 матчів Ліги. А ось інший клуб з Донбасу – «Зоря» туркам здався. Після поразки від «Фенербахче» луганчани втратили шанси на вихід у плей-офф. У інших матчах феєрично зіграли українці на чужині. Коноплянка забив гол за Шальке, а Шахов за ПАОК. А ось Габала, яку очолює Григорчук, капітулювала перед Андерлехтом і досі не здобула жодного очка у групі. Україна на рівних конкурує зі США, а Росії до України ще зростати та зростати. От хотілося б так сказати про економіку, але це про футбол. Дивні люди ці спортсмени. Країна ледве дихає за багатьма показниками, а вони пнуться і конкурують з багатими державами. В новому рейтингу FIFA збірна України лишилась на 29-му місці в світі, одразу слідом за США, випереджаючи сильні збірні щасливих країн – Швецію, Чехію, Японію. А от футбол Росії скотився до рівня Африки. Хоча не будемо ображати Африку, бо збірна Буркіна-Фасо вже на 5 позицій вища за росіян. Вже завтра кожен українець має побувати в Лас-Вегасі, хоча б думками, підтримуючи нашого Василя Ломаченка. Український боксер битиметься там з ямайцем Ніколасом Уолтерсом, і українця очікує жахлива річ. Уолтерс готує акт канібалізму. Ямайць напередодні опублікував дивне фото, де він зображений кухарем, а Ломаченко у вигляді індички. «Не буде милості на день подяки цій індичці, Василю Ломаченко», – написав Уолтерс. «Я його розріжу в прямому ефірі». Ну що сказати на цю маячню ямайця? Хай більше говорить, Ломаченко злішим буде. Напередодні до НОКу запросили прапороносця збірної України на останній Олімпіаді з'ясувати, що ж він наробив. А Микола Мільчев розстріляв майже всіх суперників. Причому йому вже 49, а ніхто не наважується йому натякнути про закінчення кар'єри, бо в нього є рушниця. І бездоганні результати. Істинний одесит підкорив світ. У Києві НОК вшанував спортсмена жовтня. Альтернативи не було. Статуетку отримав наш лідер у стендовій стрільбі Микола Мільчев. У фіналі Кубка світу у Римі Микола Миколаєвич перестріляв майже усіх, ставши другим. Причому до Італії з'їхалася десятка найкращих за рейтингом стрільців планети. Я доволен результатом. Я обстрелял всех финалистов Олимпийских игр. Это принесло мне такое, знаете, небольшое самоудовлетворение. Це не вперше, коли стрілки становяться кращими спортсменами місяця, тому хотів би побажати, щоб цю традицію продовжували. Ця перемога так надихнула Мільчева, що він вирішив не завершувати кар'єру, про що думав раніше. Тепер одесит хоче поїхати на Олімпіаду до Токіо, коли йому буде 52. Вот я сегодня нашел еще одну мотивацию. Лучший спортсмен жовтня. А я хочу все-таки стать когда-нибудь лучшим спортсменом года. Желательно бы, наверное, высококлассного. Новообраний президент США Дональд Трамп гроші економити буде, але не на спорті. Трамп підтримав кандидатуру Лос-Анджелеса на проведення літньої Олімпіади 2024 року, зустрівшись з мером міста. Нагадаємо, що в Україні одне з перших, що зробила нова влада 2 роки тому, відмовилась від проведення Євробаскету і боротьби за зимові Олімпійські ігри. Спонсор показу – Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. Коли не п'єш вчасно Самбукол, а особливо, коли до тебе приходить лень, ти вже нічого не можеш зробити. Український лень паралізував американське Орландо. В НБА феєричну гру проти Орландо Мейджік видав українець Алекс Лень. Це не Орландо Мейджік, це Лень Мейджік. Уродженець антрациту просто чаклував на паркеті, набрав найбільше очок команді, 17, зробив 12 підбирань і приніс перемогу Фініксу 92-87. Ну а в українській баскетбольній суперлізі з'явилося мінеральне утворення, що складається з кристалічного і аморфного кварцу. Одним словом, кремінь з'явився. Кременчуцький кремінь приїхав в гості до київського будівельника викресати себе іскру. Хай п'ятниця вас пройде з вогником в очах.
У цій грі вболівальники сподівались побачити на паркеті дебют новачка киян – американця Діджея Стефенса. Але доведеться почекати, бо Стефенс приїхав, але не увесь. Он прилетел, он уже находится в Киеве. Небольшая проблема, не пришел багаж. Поэтому, ну, я думаю, что это все решаемый вопрос. Незважаючи на те, що команди займають протилежні місця у таблиці, Кремін дав бій киянам і в першій половині програв лише 3 очки. Втім, далі клас будівельника взяв своє. Гладіатори провели вдалу серію трюльників і перемогли 90-78. Хоча тренера така перемога обурила. У мене склалось впечатлення, що не викладувалися на 100% і в першу чергу в защиті. Грали відсотків на 70, мабуть, може бути 60. Будівельник поки вийшов на перше місце, але потіснити киян можуть одразу 2 команди – «Хімік» та «Дніпро». Кремінь лишається 9-м. Спонсор показу – «Самбукол». Мушкетер імунітету.